Доброго ранку, 8 година. На каналі Суспільно мовника Поділля Центр. Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Колекція Хмельницького обласного художнього музею поповнилася новим буклетом листівок із назвою «Образ жінки». До нього входять 16 листівок, на яких зображені картини хмельницького художника-графіка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука. На презентації побувала моя колега Тетяна Ворожцова. Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником. Поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. А до даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає, з одної сторони, як і природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Ну, для мене є честь його сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це для мене як натхнення на майбутнє якісь там твори. Тому мені його річ сподобалась тим, що він це все так розказував і так ніби тепло. Його розповідь, його і вся історія, його ці картини, і для мене це сильно, мені це сильно сподобалось. У його роботах зображена жінка, котра працює – Шевченківська Катерина. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга, дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. У ніч з 5 на 6 березня, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією інспектора, водій був тверезим, люди в аварії не травмувалися. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 44 виклики. У більшості з них, каже інспектор патрульної поліції, містяни скаржилися на галас вночі, сімейні сварки та пиятики в недозволених місцях. В обласному центрі патрульні виявили 4 водіїв з ознаками сп'яніння. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Інформації про травмованих та місця аварій немає. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 31 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 3 дітей, всі хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 440 грамів. Волочиський агробізнес переміг у футбольному турнірі Кубок міського голови, повідомляє президент футбольного клубу «Поділля Хмельницький» Євген Бейдерман. За його словами, за головну нагороду агробізнес Волочиська змагався з хмельницьким «Поділлям» та переміг з рахунком 1-0. Гол забив гравець Богдан Семенець. Євген Бейдерман каже, змагання серед 8 футбольних команд, професійних та аматорських, влаштували задля підготовки до ігрового сезону. Це дуже хороші для зборів спаринги. Спаринги з дорослими чоловіками, які здобували Кубок області. Були якось чемпіонами області, тому для наших хлопців це гарний досвід. Нагадаю, футбольний турнір «Кубок міського голови» розпочався ще в лютому і тривав майже місяць на полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8:30.